Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую ідеальний варіант для любителів пікантних закусок. Це зелені помідори з хріном. Це дуже смачна та ароматна заготівля, яка додасть особливого смаку вашому столу. І повірте, цей рецепт – це саме те, що варто приготувати з зелених помідорів. Це не просто закуска, а справжня насолода. Для початку готуємо ароматну заправку. Беремо 2 солодких перці, очищаємо від насіння та розрізаємо на довільні шматочки. Потім додаємо половину гострого перцю чилі. Обирайте його в залежності від того, наскільки вам подобається гостреньке. Збиратиму всі овочі поки в одній мисочці. Далі часник, я візьму всього 3 зубчики, це буде приблизно 25 грамів. Я його очищу та наріжу невеликими шматочками, щоб полегшити роботу блендеру. Також додаємо зелень, я використаю кріп та петрушку. Можна використати будь-яку зелень, тато мій, наприклад, любить цю заготовку з кінзою та селерою. І нарешті переходимо до головного смакового акценту – корінь хріну. Його кількість ви можете регулювати на свій смак, але я беру 30 грамів. Цього вистачить, аби помідори вийшли з вираженою пікантною ноткою. Хрін нарізаю невеликими шматочками і додаю до решти овочів. Все це потрібно подрібнити в блендері. Якщо у вас чаша блендера невелика, як в мене, то можна це зробити в декілька етапів. Вже зараз ви можете відчути цей аромат, і саме так будуть пахнути ваші помідорчики. Далі готуємо 2 літрові банки. На дно кожної банки я покладу пару духмяних перчиків, лавровий листочок і пів чайної ложки суміші перців. Всю підготовану заправку необхідно буде порівну розділити на 2 банки. Спочатку на дно я додам по 1 добрій столовій ложці, а все, що залишиться, розподілю рівномірно між шарами помідорів. Далі приступаю до помідорів, їх можна використовувати як зелені, так і бурі. Я нарізаю їх на частини, якщо помідор великий – на 6 частин, якщо невеликий – на 4, а інколи навіть просто навпіл. Це залежить від того, який розмір ваших помідорчиків. Потім розкладаю нарізані помідори в банки, формуючи шари. Між шарами помідорів знову додаю столову ложку заправки. Загалом на кожну банку у мене виходить приблизно по 3 повні столові ложки цієї суміші. Якщо баночки наповнені, а суміші ще трохи залишилось, то ви її просто розподіліть рівномірно. І тепер готуємо маринад. На літр води я додаю 30 г солі, 100 г цукру та 50 мл 9% оцту. Все ставимо на вогонь і закип'ячуємо. Обов'язково слідкуємо, щоб сіль та цукор добре розчинились. Далі гарячим маринадом заливаємо помідори. Оскільки ми будемо стерилізувати помідори, то найзручніше заливати їх гарячим маринадом безпосередньо в баночки, які вже поставлені в каструлю, застелену рушничком. Як завжди, накриваємо кришечками, але не закручуємо їх. В каструлю наливаємо воду гарячу або кімнатної температури. Та ставимо на стерилізацію. Стерилізуємо літрові банки 20 хвилин від моменту закипання води. Після цього щільно закриваємо кришками та залишаємо охолонути. Ця заготовка зберігається при кімнатній температурі і стане чудовою прикрасою на вашому столі. Ви тільки уявіть, як смачно відкривати ці баночки взимку. Готуйте з задоволенням і нехай ваші закуски радують вас не лише смаком, а ще й ароматом. Смачного, друзі!